Далі говоримо про ситуацію на прикордонні Харківщини. Долучаємо до ефіра Петра Левковського, начальника штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Пане Петре, вітаю, слава Україні! Пане Петре, чи чути мене? Я вас вітаю, слава Україні! Так, я чую вас, чую добре. Угу. Давайте одразу до справи. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на напрямку Стрілеча-Липці? Чи змінилася там інтенсивність боїв протягом останніх днів? Ну, в загальному на нашому напрямку, в зоні відповідальності нашої бригади «Хартія», ситуація залишається напруженою. Ворог намагається просуватися на схід від населеного пункту Липці, але безуспішно. Всі штурмові дії відбиті нашими підрозділами. Бійці бригади «Хартія» разом з приданими підрозділами тримають зайняті рубежі. Ворог несе значні втрати в цьому напрямку. В цілому все тяжко, але все контрольовано. Угу. А ви кажете, що ворогу не вдається просунутися. Чи можна це вважати свідченням того, що ворог ослаб? І загалом, на чиєму боці зараз ініціатива? Я вибачаюсь, зв'язок досить нестабільний. Якщо можна, повторіть, будь ласка, запитання. Я питаю, чи можна вважати, що росіяни видихлися на цьому напрямку, якщо їм не вдається просунутися? І хто володіє ініціативою в бою зараз? Вибачте, технічно питання не можу отримати. Угу. Інтернет, зв'язок нестабільний. Угу. Я так розумію, спробуємо зараз налагодити зв'язок із паном Петром Левковським. Пане Петре, як у вас зараз зі зв'язком? Чи добре чути? Чую, так, здається, проходить, але, знову ж таки, вибачайте, такі умови, що не дозволяють в нормальному об'ємі поспілкуватися. Ну, я розумію, все ж таки лінія фронту, і з інтернетом можуть бути проблеми, це природньо. Добре, скажіть, а як щодо живої сили противника? От 3 дні тому Олександр Сирський, головнокомандувач, повідомив, що росіяни перекидають на цей напрямок додаткові полки, бригади з інших напрямків. Чи спостерігаєте ви якесь збільшення живої сили зараз? Ну, в цілому збільшення сил та засобів противника ми на даний час не спостерігаємо. Але розуміємо, що він накопичується, розуміємо, що він намагатиметься просунутися і поліпшити своє положення відповідно до нашої ділянки. І в цілому ми до цього готові, ми готові зустрічати, готові давати відсіч і нищити ворога на всіх напрямках, де б ми його не зустріли. Угу. Зараз, як відомо, однією з найбільших загроз залишаються каби, які росіяни скидають по наших позиціях. Скажіть, чи є якийсь зараз ефективний спосіб з цією тактикою боротися? І чи може в цьому допомогти от дозвіл західних союзників нещодавній бити їхньою зброєю по російській території? Я вам скажу, що каби – це одна з таких найгарячіших для нас проблем, тому що досить точно, досить нищівний наносить нам піхота наша вражена. Вражена саме від точності, вражена саме від потужності цієї зброї. Протидія цьому – це як можна більше закапуватись, як можна більше і ретельніше підготовлювати фортифікаційні споруди і в цілому
не ігнорувати всі накази та розпорядження, які надходять нам від старшого начальника. Чи допоможе нам західна зброя? Так, звісно, і протиповітряна оборона, яка буде збивати ці літаки, які летять і пускають ці каби, і ракети, які, якщо дозволять нам використовувати по ворожих кордонах, звісно, вони будуть знищувати скупчення тої живої сили і тих боєприпасів, які ворог намагається накопичити. Тому, я думаю, звісно, допоможе. Пане Петре, я дуже вам дякую, що попри проблеми зі зв'язком, ви все ж таки знайшли можливість нам розповісти про ситуацію на прикордонні Харківщини. Я нагадую глядачам, це був Петро Левковський, начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії Харкія.